Спеціалісти Гомеля-Енерго напередодні провели прес-конференцію для регіональних СМІ. Зустрічу проміркували до Дня оборони правов споживців. А питання у Дані енергетиків традиційно немало. У ліку самих популярних, чому так тяжко дотелефонуватися до спеціаліста? До недавнього часу це було справді непросто. Тільки Гомельський центр по шматканальному телефоні приймає у місяць до 14 тисяч дзвінків. Тепер з'явилася можливість покинути голосове повідомлення і на його обов'язково головне хутка адреагують, запевнили у Гомеля-Енерго. До того ж, предприємство представлено во всіх соціальних сетках і відомо на офіційному сайті. До речі, коли покинуть там повідомлення, то по законі адреагують на його на протягу 15 днів. А ще журналісти довідалися, що до 2023 року буде проведена планова заміна на електронні види уліку електроенергії, що гарантує високу докладність і можливість отримувати гэту інформацію дистанційно. Головне, запевнили спеціалісти Гомеля-Енерго, гэта мець жаданне і позначаць праблему любым зручным для спажыўца спосабам. І рашэнне заўсёды будзе знойдзена. Со своей стороны мы будем делать все возможное, чтобы наши услуги были доступны, были качественны, чтобы они только радовали наших потребителей, ведь мы находимся в одной связке, и это дает нам общий результат. Потребителям тепло, свет, нам, естественно, возможность развиваться как энергосистеме, ну и в дальнейшем, наверное, все-таки пожелать теплых, приятных взаимоотношений, ведь в нашей общей работе все заинтересованы в окончательном результате работы.